відіскоп. І за Дакаром важко слідкувати онлайн. Це дуже довга гонка. Тому саме часові пояси, вони не впливають таким чином, як це, наприклад, в Формулі 1, де гонка годину триває, півтори, і всі завершили дивитись, вже всі результати відомі, і вже там через день, вже всі все знають, і немає там сенсу передивлятися її другий раз чи щось таке. Дакар триває цілий день, етап. Потім глядачі в будь-який час можуть там, чи навіть зранку в Австралії там зайти, подивитися, як завершили, приїхали гонщики, тому що відеотрансляції ніякої немає, лише огляди. Треба розуміти, що Дакар – це дуже затратно фінансово. Не тільки з точки зору участі самого екіпажу, але й медіа. За те, щоб медіа туди поїхали, екіпажу, як правило, щоб його висвітлювали, потрібно повести за собою людей, заплатити за них, щоб вони там перебували, проживали, знімали. І тому, коли у нас вже немає таких, перше все мова йде про Вадима Насарчука, якого вже з нами немає. Він робив це все, він дуже широко популяризував Дакар. Після нього дуже багато прихильників залишилось по інерції, які спочатку стежили за ним, потім вже за гонкою в цілому, і вже 2013-2014-2015 рік ти ж стежить вже за боротьбою за перші місця і продовжує це робити. Українцям зараз невигідно вже їхати в Дакар. По-перше, фінансова ситуація в країні змінилася в найкращу для нас сторону. І, по-друге, вже було двоє українців на гонці в Африці, які знайшли значно менші кошти, але вони приїхали двотижневу гонку, але в іншій країні, під іншою вивіскою, іншу гонку. Але саме в Дакарі, я думаю, що перспективи не дуже гарні, але подивимось. Відіскоп. Спортивне відео.